Зима – це найкращий час для знайомства з білосніжним джерелом живлення. Втім, у його кольоровій гамі є і золотисте вкраплення, яке вказує на високий ККД. А ще нам обіцяють чималу потужність 850 Вт в компактному корпусі, надійні японські конденсатори на вході, конектор PCIe 5.0 і, звісно ж, це ще не повний список переваг. Вітаємо на оглядовому каналі GESID.com. Підписуйтеся! Тож, знайомтеся, перед вами блок живлення Gigabyte UD850GM PG5W, який у інтернет-магазині Telemart.ua коштує 5399 гривень або приблизно 144 долари. Далі ми більше розповімо про його зовнішність, внутрішнє наповнення та особливості практичного використання. А почнемо знайомство з коробки, яка повідомляє досить багато інформації про поміщений усередину пристрій. Разом із блочком у неї поклали біленький кабель живлення та модульні кабелі, кріпильні гвинти уже звичного кольору та інструкцію користувача. Хоча перед нами модель потужністю 850 Вт, виробнику вдалося втиснути її начинку в компактний корпус з габаритами 140x150x86 мм. Тому вентилятор Gigabyte UD850GM PG5W також порівняно компактний. Маємо 120-мм рішення з такою ж білою крильчаткою, як і корпус пристрою. Традиційно передбачена і гарантійна пломба, актуальна цілих 10 років з моменту купівлі. Якщо над пропелером виробник передбачив доволі габаритні отвори соти, то на тильній стороні вони менші, ніж зазвичай. Поряд встановлені вхідний роз'єм та вимикач, які все ж таки виявилися чорними. Обидві боковини доповнені невеликими дизайнерськими штрихами та написами, які нагадують про високу якість внутрішніх компонентів. В схожому стилі виконана і наклейка з інформацією про лінії живлення пристрою. Виробник згадує, що єдиний канал плюс 12 вольт може надати усі 850 Вт потужності. У свою чергу роз'єм 12 VHPWR розрахований на максимум 660 Вт. А молодшим лініям плюс 3,3 і плюс 5 вольт в сумі дісталися цілком достатні 105 Вт. Крім того, згадується підтримка пристроєм широкого діапазону напруг – від 100 до 240 Вт. А от найбільш яскравим елементом тут є логотип 80 Plus Gold, актуальність якого ми обов'язково перевіримо далі. Кабелі-шлейфи у блока живлення теж біленькі. Абсолютна більшість із них має калібр 18AWG і лише 600-ватний PCIe 5.0, оснащений більш грубими проводами 16AWG. Основні конектори живлення представлені 20+4 контактним ATX та парою 4+4 контактних ATX-12V. Останні, щоправда, розташувалися на одному кабелі, а не на двох окремих, як це буває зазвичай. В наявності також 4 PCIe у 6+2 контактному виконанні на парі проводів та вище згаданий PCIe 5.0. Тож заживити будь-яку топову відеокарту буде нескладно. Вистачає роз'ємів для периферії. 8 конекторів SATA, 3 PATA і навіть один FDD розташувалися на трьох окремих кабелях. На їх довжині, як і на кількості роз'ємів, не заощаджували. За доброю традицією, роз'єми для під'єднання кабелів підписані і мають різну кількість та форму конекторів. Це полегшить процес і допоможе навіть новачку нічого не переплутати. Ну що ж, прийшов час відкрутити 4 гвинти і дізнатися, що нас чекає усередині. Доволі знайомий пропелер Yeitlun побудований на основі надійного гідравлічного підшипника. Він споживає всього 3,6 Вт через знімний двоконтактний конектор. Також у наявності накладка призначена для направлення повітряного потоку на найгарячіші компоненти. Що стосується радіаторів, то потішають їх розміри і кількість. Три найбільш габаритні охолоджують елементи первинного кола, а ще парочка гребінців працюють у вторинному. Через доволі тісне компонування нам не вдалося роздивитися в деталях усі складові. Втім, вхідний фільтр примітний парою котушок X та Y конденсаторами і варистором. На сусідньому радіаторі прихистився діодний міст, за яким розташувався габаритний дросель вузла корекції потужності.
В останній також входять два транзистори та діод Шотки, розташовані на окремому охолоджувачі. Судячи з інформації в мережі, усі згадані елементи мають китайське походження. Чого не скажеш про вхідні конденсатори, які тут родом із Японії. До того ж, електроліт від Nippon Chemicon має доволі високу ємність – 820 мікрофарад. А на компактному радіаторі поруч можна роздивитися транзистори, які виступають ключами первинного перетворювача. Компонування елементів всередині джерела доволі цікаве. З одного боку, задля збереження компактних розмірів виробник використав декілька додаткових вертикальних плат. З іншого ж, на головній PCB помітне вільне місце, яке також могло б прихистити принаймні частину компонентів. Елементи синхронного випрямляча охолоджуються за допомогою пари досить величеньких радіаторів позаду головного трансформатора. Плата неподалік містить на собі елементи DC-DC перетворювачів для формування напруг номіналом плюс 5 і плюс 3,3 вольти. В їх складі використані дроселі в корпусах та надійні твердотільні конденсатори. А от на платі з вихідними роз'ємами помітні вже більш доступні електроліти від тайванської компанії Eltec. В інших же вузлах ми зустріли кілька полімерних конденсаторів, а також тайванські електролітичні рішення від Capson і Eltec. Ну і на завершення внутрішнього огляду згадаємо про реалізацію повного списку захистів. Як бачимо, блочок додатково захищений від перевантаження за струмом та від перегрівання, чого зазвичай бракує доступним джерелам живлення. Що ж, вигляд і наповнення – це все добре, але ж найбільше нас цікавить тестування, правда ж? Почнемо з КНХ-тестів. Нагадаємо, стандарт ATX-12V передбачає допустимі відхилення напруг для всіх ліній живлення плюс-мінус 5% від їх номіналу. Під час же тестів на основних лініях живлення були зафіксовані такі відхилення. Тут блочок показав себе з якнайкращого боку. На всьому діапазоні навантажень напруги трималися в дуже вузьких межах – плюс-мінус 2% і близько не наближаючись до граничних значень. Для стандарту ATX-12V передбачені такі допустимі норми рівня пульсацій. Так от з пульсаціями також не було труднощів. На всіх трьох каналах вони не перевищували 50 мВ. Чергова лінія живлення і та не стала псувати загальну позитивну тенденцію. Залежно від навантаження, напруга на ній відхиляється від плюс 1% до мінус 0,4 і близько, не виходячи за допустимі плюс-мінус 5%. Не підвів і модуль APFC. При споживанні потужності в 160 Вт коефіцієнт PFC досягнув 0,9. А максимальне значення було на рівні 0,98. Однією із сильних сторін цього джерела є енергоефективність відповідно до сертифіката 80 Plus Gold. Наш тест дійсно підтвердив, що при навантаженні 20, 50 і 100% ККД блока живлення перевищував необхідні для золотого сертифіката 90, 92 і 89% відповідно. Тепер про вентилятор. До навантаження 200 Вт, а це 24% від номіналу, він не обертається, тому пристрій працює безшумно. Далі пропелер стартує при дуже тихих 910 обертах, і до навантаження 660 Вт даний показник майже не змінюється. До 750 Вт вертушка працює все ще тихо, а вже при більшому навантаженні звук від неї знаходиться на все ще комфортному рівні нижче середнього. Як таке налаштування системи охолодження впливає на нагрівання компонентів? Після 20-хвилинного тестування блока живлення під 800-ваттним навантаженням температура головного трансформатора склала 86 градусів. Це хороший показник, який говорить про відмінний баланс між рівнем шуму та нагріванням. Також приємно було побачити, що блок витримує короткочасне навантаження у 1000 Вт, а це плюс 18% до номінального значення. При цьому вихідні напруги і далі знаходяться в межах норми.
Ну і фінальним штрихом у нашому тестуванні є випробовування на реальній потужній системі. У результаті вимірювань були отримані такі значення. Сучасна високоефективна схемотехніка забезпечила джерело живлення гігабайт мінімальні відхилення від номіналів ліній. Просідань напруг і зовсім немає. При підвищенні навантаження їх значення також зростали, причому на всіх трьох каналах. Найстабільнішою виявилася найбільш затребувана лінія плюс 12 вольт, хоча і стан двох інших також потішив. На додаток до всього перерахованого, тестовий блок живлення порадує свого власника доволі низьким енергоспоживанням у вимкненому стані комп'ютера – 5 Вт, а в сплячому режимі – 6 Вт. Блок живлення Gigabyte UD850GM PG5W поєднує в собі неординарний білий колір корпусу, досить велику потужність 850 Вт та 10-річну гарантію. При цьому він також є одним із найдоступніших рішень на нашому ринку, у якому ці три фактори присутні одночасно. Якщо говорити про деталі, то пристрій зможе заживити будь-яку топову систему. Вистачить і потужності, і набору конекторів, в числі яких є PCIe 5.0. При цьому блок живлення не потривожить свого власника надмірним шумом, а внутрішні складові будуть далекими від перегрівання. Баланс при налаштуванні системи охолодження тут дуже хороший. Ну і на місці висока ефективність рівня 80 Plus Gold. 10 років гарантії виробник дає також неспроста. Так, вхідні конденсатори тут родом із Японії, а усі інші – з Тайваню. Хоча задля справедливості згадаємо, що у вузлі APFC ми зустріли і китайські силові елементи. І наостанок, біленьким є не лише саме джерело, але й вихідні провода, і навіть вхідний кабель живлення. У Gigabyte підійшли до цього максимально відповідально. Тож Gigabyte UD850GM PG5W стане справжньою окрасою системника у світлих тонах, при цьому гарантуючи відмінні вихідні показники, високу потужність та гідну якість виконання. Ну що ж, вже почали мріяти про зимову білу систему. Чи може збираєте таку? Пишіть в коментах. Дякуємо за увагу, вподобайки і підписку на канал, щоб не прогавити нові огляди. Все буде Україна!